Василю, ви проводите вже не перший раз русинський фестиваль. Но у таких масштабах, як ви провели в цьому році, що у вас були делегації з Румунії, у вас була делегація із Словакії, у вас була делегація русину з Подкарпаття. Я наскільки знав, ви ще не проводили. Були тут з Карпатського, і з Романську, Mára-Maros sziget, Bisztre, a i були з Прešova. Прešova, я добрі камарати, ми тут і поп, от там прийшов, служили службу у нас, у церкві, по-русинськи, на нашому язику. Подякую Миклошу Бободняцу, що принесли нам табличку, є класна табличка на краю комношки, a vypísané na civil betűže komnóžka. Dajeme, že děkujeme mu. Na rusínskému jazykové tamhle. Jazykové na rusínské jazyky. My na rusínské jazyky chodíme učit malé dětky u školy. Máme 7, od septembra bude 8 dětky a chceme přinést do Skarpatskого jednu učitelku, котра по-русинськи буде вчити дітки. А ми знаємо, учителька з Подкарпатська, із Ракошина, тепер у вас буде. 1992 roku bol перший фестиваль, kedy Deviščík Hattinger Gábor žil. Jemu môžeme poďakovať všetko, він začal všetko. Він нам otvoril oči, že my Rusine sme. My Dunaj sme, Slováci sme a my Rusine sme. Jazyk dám asi milá ľudova, по-мадянськи легше нам бешідувати, але ми знаємо, старі люди по-русинськи бешідують. А ми знаємо, що ви стараєтеся, вже позираємо вчора на фестивалі діточки маленькі Садиковського віка, у вас говорили по-русинськи. Вчителька у іграх учить їх говорити по-русинськи. Це дуже добре. Це дуже добре, тому що язик таким чином буде всокочуватися і не буде асимілювати. Хочемо навчити їх по-русинськи, у Мадянську найменша школа у нас є. To u nás je rusínská menšina, ja rusínske menšiny predsedajem a my tú školu fungujeme. Jak povedali, my sme tašu zі школи, а троє керестили заве. Ні, ми розуміємо, за що ви говорите, і ми розуміємо, що вже тепер ви є на цю школу такої попечителі, і ви позираєте, щоб вона функувала. Ви казали, буде 8 діточок тепер йти у школу і будуть вчити вже російські. А chceme od druhого chceli принести толчви або добровати, щоб тут прийшли, щоб вчити по-русинськи діти, бо там máme komnovské люди, що там прийшли, там живуть, а от того, щоб прийшли тут назад. А й то хочемо, щоб з Карпатська принесли ми русини тут робити, а й тут щоб жили. Бо коли от там прийшли до Карпатська, то люди, русини, a тут старі люди помирають, щоб не забули, що тут язик, традиція, культура. Там карпатські, щоб тут люди у нас знову ще навчили по-русинськи, а щоб нашу культуру не гмела. Ви за 3 дні виділи, наскільки ви стараємося, і ми знаємо, що той русинський язик буде жити на тема, він не вмре, бо видимо це все. Які у вас враження після проведення фестивалю? Вам було тяжко, тому що ви організували прийом людей і сам фестиваль? Було тяжко, бо не достали ми гроші, але так зробили, щоб староста мали допомагав. Було около 300 людей, прийшли, було všetky їдження, заволані були з Югославії, Сербії, з Карпатського, з Румунії, і з Словакії. Я радий, що ті люди прийшли, а такий фестиваль знали робити. А чи не забудемо то, на другий рік іще вечі буде, тоді так зробимо, щоб іще вечі, а тут русини, щоб тут стригли, співати, бесідувати. Найдобрі, файні буде швидко. Пане Василю, це дійсно велика ваша заслуга, що ви змогли наладити комунікації із русинами з Mára-Marosa, наладили комунікації з Пряшівською землею. Наскільки я знав, що ваші вчителі будуть на Пряшівщині проходити за 2 роки учобу, тобто будуть удосконалювати по вивченню русинського язика іменно на Пряшівщині. Це дуже добре, тому що вони достануть ті пробіли, зможуть закрити
закрити ті пробіли, які вони мали дотепер, з якими вони прийшли сюди. І русинський язик у вас буде вчитися на дуже високому уровні. Це дуже добре. Робота з Подкарпаття це прекрасно, тому що дякуючи цим комунікаціям, ви навіть маєте учительку з Подкарпаття, тому що вона сама змукає. Musimy się nauczyć, tak. Tu mamy jedną rusyńską chieżu, tu dalej, to z Karpacko przyszli tu znowu oni restaurację robią. Znaczy, ty wiele poprawili nam chieżu, taką starą chieżu, tu jest nadal muzeum, a z Karpacka Rusina przyszli tu wyprawili, krasnie poprawili. Слава Богу, то таке музеум є у нас, Тайгас, так повідає по-мадярськи Тайгас, тут є недалеко від нас. Ми бачили. Ми виділи його. А до Карпатської Русини поправили зараз тепер 2 тижні. Там скончались, так, 2 тижні скончали, красні поправили. Цей музей буде в Звонку, такий, це твої внука І внука є, так як старі люди як жили, там є пец, а і постарі, а і швидко є там млин, а і хліб, швидко є, так як давно були такі Це старі. дуже добре про молодих, вони будуть вчитися, бачити, як робили наші люди, як робили наші предки, це дуже добре. Пане Василю, дякуємо. Дякуючи таким, як людям русино живуть і у Комлушці, Комлушка душа до такого ренесанса, до возрождення, тому що бесіда русинська тут живе. Ми вам дякуємо. Це буде Подкарпаття, дякуємо за дуже теплий, файний прийом.